Ісус і його учні пішли до Вівсаїди. Багато людей довідались про це і пішли за ним. А коли день почав схилятись, Петро сказав: «Учителю, відпусти людей, нехай вони йдуть у навколишні села, відпочинуть і знайдуть харчі, бо тут же безлюддя». «Ви самі нагодуйте їх». «Але все, що ми маємо, це тільки 5 хлібин і 2 риби». «Благословенний ти, Господи Боже наш, Царю Всесвіту, що даєш нам хліб від землі». Це диво! Не може бути! Диво!